жорсткі, це самолюбиві, але вони дуже поважають і люблять гостей. Де вони, найсмачніші в нас вони, знає кожен українець їжу давнини. Смачненькі дроні від Володимира Васильовича. І прямо зараз усі, хто стоять праворуч, можуть отримати пригощання від губернатора. Тому не соромтесь, підходьте. Це твоє все. Але хвали, лучше хвали. Значить, Володимир Васильович Москаленко з'їхав, коли ми сказали, що зараз люди будуть пробувати і скажуть, наприклад, що не дуже, а він говорить, так ви ж всі тут допомагаєте, а може і мішаєте. Каже, це вже буде не його дерун, а наш колективний. Так що, ну вже як вийде, ви вже вибачаєте. Смачні, до речі. Смачні, не можу бачити. Я не можу себе там хвалити, але дерун... Дуже наша подружжя похвалила перші деруни, сказала, що просто ідеально. Друзі, якщо на усіх не вистачить, не засмучуйте. Сьогодні усі деруни дуже смачні, просто винятково, бо зроблені з душею. Красиві, правда, деруни? Самі красиві. От ви ще достається до попробувати. Та тут ніби й черги немає, можете. Ну, так кажуть, черга вон. А по чому ваші деруни такі гарні? Порція 40 гривень, 3 штучки йде. 3 штучки 40 гривень? Да. Ну, у вас великі деруни. Ну, да. Звичайні, класичні? Да. А звідки ви приїхали, чи ви місцеві? Житомирські. Топляні, це деруни. А зелені чому? Що там додали? Петрушка, окроп. Ага. Да. А яка... Це натуральне, без ГМО. А яка морква у вас класна? Да. Все в наших руках. А ви хто? Ми восьмі садочок. Ми любимо село, ви бачите? І сіно накосили, і калинку посадили. Ось цільна картоплина. Це вся ось ззаді. Він спереду не любить. Яка вага його? 940 грам. Круто, це де така картоплина виросла? Тхорин, Овруцький район. Це у мами моєї. Там вродила картоплю. Вродила, слава Богу. Аби здоров'я було поїсти. І викопати. Так. Кому что? Погадает цыганка мне. А что там? У нас
дошкільний навчальний заклад номер 10 міста Коростеня. А ми працівники цього закладу. Прекрасного, зеленого, мальовничого, де у нас відвідує дуже багато діток. Що ви цікаво сьогодні представляєте? Деруни у вас які? Класичні чи якісь цікаві? Не класичні. У нас дуже багато цікавих. З чорносливом – це слива домашня. З помідорами черрі – вони теж домашні. З сиром, з шкварками, сметаною. Ну, це класичні, ну і всередині з цибулькою. Відповідальна. Важко терти. Вже скільки ви натерли? Не дуже ще багато. Ну, трошки є. Ну, якщо все разом, то до відра було б доброго. Ви... Але з посмішкою, з добром, з любов'ю, з гордістю за своє місто, що в нас такий фестиваль проводять, де люди мають можливість відпочити трошки, відвіятись, може, когось негативі якісь, ще щось, привезти своїх дітей, внуків. З'їжджаються родичі до нас, до багатьох. І кожен, знаєте, готує, ну, різні страви, але деруни обов'язково є на столі. Все. Олексій, а закуска у вас є хоч? Закуска у нас бутерброди і привезу ще дирунички. Ви робите акцент на тому, щоб спрагу подали. Прийшли, випили, чуть закусили і пішли далі гуляти. Так, сьогодні хід продажів. Станом на обід. Вишня з м'ятою. Розійшлась, навіть не замітили. Лімончелло дуже гарно йде і смородина дуже гарно йде. Все на ягода, все дуже добре йде. Дуже гарно. Це у вас що? Вишня з корицею. Нормально. Да. Вроде не очень идет, но мы взяли. А звідки ви приїхали? Із Житомира. А у вас сьогодні хіба не день міста? Ми успеємо ще. Побудемо у вас, поїдемо в Житомир. Настоящий. А що ви п'єте? Узвар. Дуже вкусний народний компот, по-нашому ще кажуть. А ви звідки приїхали? З Малина. Ти. Засновник князь Мал. Звісно, ми знаємо. А ви вперше до нас приїхали? Точно. Так. Вперше? Вперше. Ні, на Коростені ми приїжджаємо, але іменно на деруни знаменитий, це перший раз. Що ж ви так довго збиралися? Оце ж так, по-старіковськи, поки соберешся, то і... Все ніяк не виходить. Так, то те, то все. Ну, гарно вам відпочити. Дякую. А ви вмієте привернути до себе увагу? Дуже дякую. Це вас уже не один телеканал знімав? Аж дуже цікаво. А ви, от у вас написано, у вас пашинські деруни. Що ви представляєте? Якусь організацію? Звідки ви? П'ята школа. Школа номер 5? Школа номер 5 Пашини. Пашини. А ви там хто? Викладач захисту вітчизни і вчитель трудового навчання. Порція 40 гривень, 3 штуки з начинкою, без начинки 5. Ага. А яка начинка у вас? Порохи, гриби, доволення, да, і треба гроші заробити. Нормально можна заробити? Так, да, звичайно.
єдність сьогодні громади. Нас сьогодні всі села представляють. Нашу громаду Калинівка, Вишневе, Ушомер, Бугачівка, Ришавка, Бондарівка, Гулянка, Ушиця, Охотівка. Наші всі села однією командою. Душа радується. Ми дуже гарно сьогодні представили нашу громаду. Мені це приємно. А чому дірунчики? А яку ціну деруни? Оці? По 5. По 5? Один? Да. Шкарка. Деруни шкарка. Чеканку сувенірів, сувенірних монеток. А з дерунами щось пов'язане є? Ой. Логотип фестивалю дерунів. Фестиваль, а також троянди зроблені вручну. Ковані троянди. Ковані троянди. Ого, важка трошки така. Звідки ви приїхали? З Чорнобиля. Прямо з самого Чорнобиля? Ну, шишки чорнобильські. Я з Калинівки. Це там Калинівка, велике місто. Під ним ще Київ розташований. А як ви дізнались про цей фестиваль? Ви вперше в нас? Не, вдруге. Вдруге? Да. Минулого року мене друзі сюди притягли. Ви також були з варенням? Так. Ну і як вас тут зустріли? Розкупили варення ваше? Так, да, розкупили. Всім на півшишечки давав, всі задоволені. Дружина з дому не вигнала, бо не знала. Тепер дізнається. Думаєте? Ну якщо подивитися. Це який канал? Коростенське телебачення. Ми є на Ютубі. Уточнення, ми є на Ютубі. А з яких шишок у вас варення? Соснові шишечки. Гості з Норвегії, так. Скільки їх приїхало? Бурманги, РДР. Отто чуюстик. 28 чоловік. Ви тут щороку? Дере комер вар тур? Nei, ми gjør ikke det. Det er første gang med så store grupper. Jeg har vært her 2 eller 3 ganger før. Ну, це перший раз я таку велику групу привіз. Раніше десь, ну, 2-3 рази я також був раніше. Ви щось готуєте чи тільки куштуєте? Так, гердере нове мателер барес. Ja, men vi er utsolgt. Це продано вже. Вже продали все. Ми галак нос кумла. Робили норвезьку кумлю, національне блюдо норвезьке. Ясно. А у нас креативна точка від Європейського Союзу, так? І у нас така інформаційна точка, у нас розвиваюча і інформативна для дітей. Є інформація, література, є розмальовка, та також можна посидіти, повідпочивати тут. Звідки приїхали? З Житомира. Чим займаєтесь? Малюю. Тільки приїхали. Да? І одразу сюди вирішили прийти? Ну так. Да. А як вас звати? Мене Ніка. Мене Віка. А взагалі про Європу що знаєте?
нас така інтернаціональна родина, так? Я з Чернігівської області. Жена? Дружина? Це з Татарстану. А ми вже це... нове покоління. Ні, це з Кот-д'Івуар. Всі знають українську, всі знають даруни. Да, всі... Да. Звичайно. Аніта, розкажіть їм. Української мови, щоб вони зрозуміли, що багато москалів української не розуміють, а ви до цього часу вийшли і прекрасно розмовляєте. Мені дуже подобаються деруни. А що ще куштували, крім дерунів? Шашлик. І все. Добрий день, можна вас запитати? Звідки приїхали? З Маліна. З Маліна. Давно в черзі тут стоїте? Ну, минут 10, минут 15, 10. Хвилин 15, так. Ще не бували в скелі? Ні, тільки почув оце, де таке треба, що... Зацікавилися? Я мешкаю тут, з Тримігорода, близько, а не був ні разу. І не бачив, і не чув. Приїхали? З Чернігова. Чим їхали? Мотоциклом. Ви байкери? Так. Ви представляєте якусь організацію? Ні, байкерську? Ми представляємо самі себе. Самі себе. Ми помітили, байкери дуже люблять наш фестиваль дерунів. Ну, ми перший раз приїхали, але вже дуже любимо. Звідки приїхали? З Києва. З Києва. Що куштували? Якісь особливі деруни чи звичайні? Ще нічого не куштували, дуже хочеться, тільки приїхали. Ясно. А звідки дізнались про цей фестиваль? З інтернету, групи в інтернеті. Ви прямо на байку і приїхали? Так, да, на площі стоїть. Парковок не було. Не було парковок, ми паркували це на тротуарах. Проблематично. Так. Класно, тільки що приїхав до Києва. Ну, я поки що нічого не їв, але на то очікую. А взагалі про таку страву, як деруни, чули? Так, знаю. Як вона вам? Подобається. Так. Як дізнались взагалі про наш фестиваль? Ну, мої друзі рекомендували і давно хотів відвідати Корсун. Це ви з Києва їхали велосипедом? Так, 160 кілометрів. Скільки часу у вас це зайняло? 6 часов, встречний вітер, все время тяжело було. Вам потрібно добряче запастись дерунами, відновити сили. А де ближайший? Та везде. Хорошо, будемо запасатися. А коли назад плануєте? Електричка, часов 5. Ага, назад вже електричка і вже... Да, тяжело сьогодні. Всі наймодніші з Києва. Вже ж. Як дізнались про це свято? Всі знають, і ми знаємо. Так? Да. Вперше приїхали? Так, вперше. Щось вже куштували? Куштували норвежські деруни. Такі кульки, так? Так. Ну ні, наші кращі. Наші завжди кращі. Да. Як вам по цінам сьогоднішній фестиваль? Дешево. Правда? Да. Класно вам в Києві? Да і тут хорошо, і в Києві класно. Давай тебе. Ти звідки? Ти з Коростеня? Ні, я з Житомира. З Житомира приїхали сюди? Да. Для чого? К своєму хрестному. Що тут робила? Ну, спочатку ночувала у хрестного, а ну, щоб приїхати на праздник. Ну, на святі що робила? Вже куштувала деруни? Так. Да. Які? З творогом. Смачні? Да. Взагалі тобі цікаво тут? Да. Що цікавого було? Батути, кімната страха, татуїровки. А це хто з тобою? Це мій брат Бодя. Бодя? Здравствуйте.
А ви тут головний? Ну, як-то так. Це ваша така бізнес-ідея? Так, це моя бізнес-ідея. Скільки коштує повисити? 25 гривень. 25 гривень, 2 хвилини для мужчини і 1,5 хвилини для жінки. І вони якийсь приз отримують? Так, 100 рублів. Хтось уже отримав? Ще одній жінці не вистачило 5 секунд, і мужчині не вистачило 4 секунд. Друзі, сміх лунає, дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Звідки ви? Добрий день. Ми є таке в Радомишльському районі село Вирва. Наш колектив народний називається «Хуторяни». Перше до нас приїхали? Ні, ми вже третій раз у вас. Як вас приймають у нас? Як вам фестиваль? Все нормально, дуже подобається. Приїжджаємо вже й без запрошення, і нам дуже цікаво. Коростені не вперше, у мене тут рідний брат проживає із сімнею. А на Дерунах? А на Дерунах вперше. Не поїхали в цьому році ні на які фестивалі, вирішили з сім'єю приїхати вперше сюди. Ну і не жалкуємо, все подобається. Сорочинська ярмарка, яка рядом з нами знаходиться, я вам чесно скажу, рядом не стоїть, тому що вона знаходиться в полі і там пиляки повно. А у вас в центрі міста прекрасний парк. Старий Дрівлянський парк, мені взагалі він тут подобається. Ну, скеля ваша подобається, річка Уж і взагалі люди привітні. Самі серйозні гармоністи. Чого не посміхаєтесь? Ми нічого не посміхаємось, бо... Вже втомлені. Да, втомлені. Ви вже втомили ще стільки обід. Та, ми вже від ранку граємо. Зранку ходите, граєте? Да. Ну як, ми тут виступали. І зараз поки граємо. Ідемо зараз цей. Вас з Дерунами пригощали? Ні, ми грали, зараз йдемо в столову їсти. Просто. Ясно. А звідки ви приїхали? Чернівецька область, Хотинський район, село Недобоївці. Ясно. Це у вас фестиваль. Декілька слів розкажіть, як вас запросили? Нас запросили, це взагалі наш, якби, наш вчитель. Його запросили, а він вже скликав наш колектив. Ми на цьому фестивалі вже не перший рік. Вже давно. Ще коли жив цей Василь Пилипович, президент Асоціації України гармоністів. То він запрошував нас у 2013 році, у 2015, 2016 і так далі. Як вам взагалі наше місто? Ви так важко сюди добираєтеся? Ну, добираємося тяжко, їдемо на автобусі. Місто прекрасне, красиве. Багато, ну, пам'ятник, наприклад, Шевченкові. Красивий Палац України. Це красиве місто. У вас такий оригінальний вибір. Ви вирішили спробувати креветок, а не дерунів? Да, да. Поки так. Поки креветки. Деруни вдома, тут дорого. Да, вот мама, она хорошо готовит деруни, мы у мамы. Я не частый гость у неё, поэтому приехал, и она уже нам готовила деруни, а здесь мы такую хотим редко кушаем креветки, поэтому решили купить, да. А звідки ви приїхали? Ну, я вообще родом з Коростеня, всю жизнь прожив в Коростені, но последние 7 лет живу совсем в другом месте, на берегу Азовского моря. Поэтому приїхали, так сказати, з морей, приїхали сюди в ліса. Тоді зрозуміло, чому ви з креветками. А це мої друзі, от сьогодні моєго друга день рождения. Да. Поздравляємо вас. Спасибо. Розказуй, що цікаве сьогодні бачила? Горки. Горки? Гралися там? Ні. Я бачу, ти не можеш. Що з тобою сталося? Ногу поламала. Але навіть так ти прийшла на фестиваль? Так. А що за фестиваль? 39. Деруна. Перше, те, що класна погода, гарний настрій у всіх. Приїхало, як завжди, дуже багато гостей, нові керівники області. Сьогодні у нас голова обласної державної адміністрації.
знову дуже багато тих друзів, яких ми або бачили недавно, а деякі є, кого давно не бачив. І от всіх сьогодні зібрав Коростень. Тут саме головне – аура, спілкування, добра. Я думаю, сьогодні Коростень от в цей день і не тільки є прикладом єднання людей, вшанування нашої української культури, наших традицій. Тому я всім бажаю гарного настрою, класного відпочинку. Любимо Коростень, Коростенщину і нашу рідну Україну. Звідки ви приїхали? З Києва. Вперше на Дні Дируна? Да, так. Да? Вперше? Да, перший раз. А хто у вас тут живе? Чому приїхали? Та у нас тут родні. Просто завалися. А дируни вже куштували? Да. І як вони вам? Бомба. А у вас звичайні чи якісь з приколом? З приколом, з помідорчиками. Хочете дати інтерв'ю? Да, вона хоче. Да. А звідки ви приїхали? Ми з Києва приїхали. І ви з Києва, всі да. З Києва. Чому ви з Києва всі їдете в Коростень? Ми тут вперше і бачили вашу рекламу, і захотіли відвідати ваше свято. Нам дуже сподобалось, тільки ми не встигли на даруни від мера, але ті, що куштували, дуже смачні даруни. Як ви їхали? Ви якось автобуси замовляли? Куди звертались? Розкажіть. Зверталися, а нас від організації привезли сюди на свято. Яка організація? Яка організація? Державна організація. Щороку є якась загадкова державна організація, яка не називається звідки вони. Ви самі хоч дарунів спробували? Ну, безумовно, коли жарив, я пробував їх перед тим, як людей пригостити. Ну, я й ходив до колективів, там, з Харкова колектив був, з Києва колектив був, з Укрзалізниці були колективи. Дуже колоритні сільські ради Коростенського району, ОТГ, об'єднані територіальні громади, Ушомирська, зокрема, дуже гарна. Так що я старався бути скрізь і вітати її.